Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Тож, про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Перекрили дорогу – акція протесту через невиплату заробітних плат. Зміни до виборчої системи – новації по-українськи. Реконструкція освітлення – світліше та економніше. День самоврядування – урочисті заходи. «Прощавай слово» – виставка сучасного мистецтва. За минулу добу в зоні проведення АТО бойовики 17 разів порушили режим перемир'я. Один боєць Збройних сил України загинув, ще троє поранено. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Окупаційні війська продовжують вести вогонь по позиціях Збройних сил України, застосовуючи міномети різних калібрів. Особливо активно противник порушує перемир'я із настанням сутінок, йдеться у заяві. На Донецькому напрямку найгарячіше було поблизу Авдіївки. З гранатометів та стрілецької зброї загарбники обстрілювали наших оборонців у районі шахти Бутівка та захисників Мар'їнки та Широкінго. Верховна Рада ухвалила Держбюджет на 2018 рік. За відповідне рішення проголосували 273 народних депутата на пленарному засіданні в четвер пізно ввечері. Ставлю на голосування проект Закону України про Державний бюджет України на 2018 рік номер 700 для прийняття в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Ми приймаємо бюджет. Прошу загальної підтримки. За бюджет прийнято. У доопрацьованому законопроекті порівняно з проектом, поданим на перше читання, доходи збільшено на 36,5 мільярдів гривень або на 4,2%. Видатки збільшено на 40,5 мільярдів гривень або на 4,3%. Дефіцит держбюджету збільшено на майже 4 мільярди, покриття якого передбачено спецконфіскацією. Дохідна частина бюджету становитиме 913 мільярдів 613 мільйонів гривень, що на 18,5% більше, ніж доходи держбюджету 2017 року. Уряд запланував підвищення мінімальної зарплати з 1 січня на 16,3%, тож вона становитиме 3723 гривні. Прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць буде встановлений у розмірі 1700 гривень з 1 січня 2018 року, з 1 липня 1777 гривень, з 1 грудня 1853 гривні. У проєкті держбюджету закладено прогноз зростання ВВП у 2018 році на рівні 3%. При інфляції 9% і курс гривні – 29 гривень 30 копійок за долар. Лідер радикальної партії Олег Ляшко перед ухваленням держбюджету виступив з пропозиціями. Цитую, прогресивні правки нашої фракції про скасування ПДВ і акцизу на електромобілі, зниження до 6% ренти на видобуток газу та модернізацію підприємств. Розвиток промисловості, створення нових робочих місць для українців та доступність екологічних видів транспорту – пріоритет нашої команди, наголосив Олег Ляшко. Я прошу вас підтримати нашу пропозицію про скасування імпортного ПДВ та імпортного акцизу на електромобілі, для того, щоб українці могли більше купувати дешевших електромобілей. Я звертаюся до вас, пане прем'єр-міністр, підтримати пропозицію команди Радикальної партії про розстрочку на 3 роки імпортного ПДВ на нове технологічне обладнання для модернізації, для підвищення продуктивності праці, для зниження енергії. Енергозатратності, щоб платили більше зарплати і менше платили за енергоносії. Наше завдання – енергонезалежність, модернізація, нові ринки, робота, зарплата для українців. Нагадаємо, державний бюджет ухвалили у четвер, 7 грудня. ЄС висунув умову для подальшої фінансової допомоги Україні. Умовою виділення Європейським Союзом нової макрофінансової допомоги Україні буде необхідність створення антикорупційного суду. Крім того, як зазначається, умовою для видачі одного з перших траншів буде також автоматична перевірка декларацій. Верховна Рада ввела обмеження для фізичних осіб на ввезення товарів за кордону. За перевищення норми будуть накладати податки. Верховна Рада ухвалила закон, відповідно до якого буде накладати податки на тих, хто часто завозить товари через кордон чи пересилає їх. Без мита можна буде ввозити товари в ручному або супроводжуваному багажі сумою до 500 євро, в аеропортах до 1000 євро і вагою до 50 кілограм. Такі правила діятимуть для тих, хто був відсутній в Україні більше 24 годин і в'їжджає до країни не частіше одного разу протягом 72 годин. За більш частого в'їзду без податків можна везти товари на суму тільки до 50 євро.
євро. Верховна Рада ввела також обмеження і небезподаткові пересилання товарів фізичним особам у міжнародних поштових та експрес-відділеннях. Тепер їх може бути максимум 3 протягом одного календарного місяця сумарною фактурною вартістю до 150 євро. Тоді як починаючи з четвертої посилки, вони вже будуть обкладатися податком, митом і акцизом. Після підписання президентом закон має набрати чинності від 1 січня 2018 року. Перекрили дорогу. 3 години люди блокували трасу міжнародного значення Київ-Чоп в районі поста Нижні Ворота. У такий спосіб працівники медичної та освітньої галузі Воловецького та Міжгірського районів протестували проти заборгованості по зарплаті за останні місяці. Мітингувальники кажуть, їм нічим платити за комуналку, а про подарунки дітям до свят і мова не йде. Більше про акцію протесту дивіться в матеріалі моїх колег. Техпрацівники, люди, які працюють у медичній та освітній галузях, влаштували акцію протесту. Їм уже кілька місяців боргують зароблені кошти. Пані Марина працює вихователем у Підполозянському дитячому садку, а вдома виховує своїх неповнолітніх дітей. На носі новий рік, нам треба ж якось дітей годувати, бо ми вже не маємо в кого й зичити ті гроші. Кажу, вибачай, Каролінко, але я тобі ще не куплю мандаринка, цукерка, бо мама завтра може буде потерпіти. Працівникам дитячих садків у Воловецькому районі зарплату не виплачують з вересня. Проте про якісь індексації чи надбавки взагалі не згадують. У нас по садочках не оплачують нам 20% надбавки. Гірські, ми не знаємо, чи ми маємо, гірських нема. Це все зрівняли до мінімальної, там доплачують кому, скільки індексувати мали. Я була в серпні на курсах, нам повідомляли, що мали нам індексувати, що там місячно відпуск, ні. Я питалася, але наскільки мені відомо, нам не індексують жодну виплату, жодні відпускні. Люди обурені і налаштовані категорично. У мене є 3 неповнолітніх дітей, чоловік безробітний. І зараз приходять рахунки за газ, за світло. Це все треба оплатити. 2,5 місяці. Вони мечуть всі копійки, мізер. Раз кинули 600 гривень, тепер 1300 гривень. Як ті нищеті, як ті жеброті. Ви думаєте, дівчата, що у нас тепер? У нас яка заборгованість? Ні. Ми мали січень заборгованість, лютий заборгованість. Ви ж М-студіо у нас були. Ви знаєте, що це яка була ситуація? 2 місяці. Кошти, гроші скільки? Ну, та ставка. Ставка. Нема ні авансів, нічого. За 2,5 місяці я отримав 700 гривень заробітної плати. Я не знаю, як держава наша розраховує. Це достатньо заплатити електроенергію? Я обігріваюся твердим паливом. Мені треба купити дрова і треба за щось місяць протримати дітей. У такій же ситуації опинився і водій швидкої, який проїжджав повз пост у Нижніх Воротах. Я без зарплати 3 місяці. Будьте добрі, давайте зарплату. Ні, не дають. Уявляєте, не дають. А я працюю день і ніч. Дайте мені зарплату. Пізніше до жителів Воловецького району долучилися і міжгірці. Там працівникам дитячих садків кошти боргують ще з липня. Люди вийшли на пішохідну зону біля поста у Нижніх Воротах і вимагали негайного перерахування коштів. Нижньоворіцький сільський голова каже, протестувальників підтримує. Я, звісно, підтримую, тому що треба звернути на це увагу. Хоч получилося, ми, Закарпатська область, получилося в заручниках, тому що уряд не виконав свої обіцянки. І зараз ні районна рада, ні районна адміністрація, ні обласна рада, ні адміністрація в тому не винуваті. Так сталося, що немає коштів, просто-напросто. Не надійшла субвенція, яка мала стабілізаційна дотація, не надійшла у бюджет обласний. В зв'язку з тим почалася така заборгованість. Для нашого району десь порядку 5 мільйонів нехватка на заробітну плату. Унаслідок того, що люди перекрили трасу, утворився довжелезний затор. Черга утворилася і справді немала. Водії кажуть, так, незручності, буду чекати, вибору немає, але людей таки підтримують. Стан людей позитивно. Тобто нашій державі потрібно, не знаю, напевно, таким чином вибивати зарплати. Діляють мітинги, тому що тяжело зараз, дуже тяжело. Надо як-то рішити. Так, мирним путем нічого не виходить.
найпобільше людей збираються, щоб всі разом робити кінець цьому безпорядку, що робиться в країні. Та яким чином людей підтримує районна влада? Голова райради каже, проблема виникла через те, що уряд не передбачив такі наслідки, коли переводив техпрацівників на утримання місцевих бюджетів. А чого так трапилося? Ну, а чого, наприклад, є фінансування закладів освіти, іде з освітянської субвенції, а що у нас дошкільна освіта не належить туди? Що у нас позашкільна освіта не належить туди, що техпрацівники вони не в структурі освіти працюють. Та близько 20:00 після заяви голови Воловецької РДА акцію припинили. Пані Рогова пообіцяла, що до понеділка заборгованість виплатять. Водночас самі мітингувальники зауважили, якщо кошти не перерахують, вони планують зібратися на чергову акцію протесту уже безстрокову. Ми очікуємо, що на понеділок поступлять кошти. З дня на день. Ми їх очікували 5-го, 6-го, 7-го, 8-го очікуємо. Варто сподіватися, людей таки почують. Терпець увірвався і бюджетники вимагають чесно зароблені кошти. Загибель за трагічних обставин. Від утриманих опіків піврічне немовля з Ужгородщини померло в обласній дитячій лікарні. Ще одна дитина, хлопчик віком 7 років, з Великого Березного знаходиться в тій же лікарні у реанімаційному відділенні. Його стан оцінюють як важкий. Ці два трагічні випадки трапилися упродовж останніх 2 днів. Поліція відкрила кримінальні провадження за фактами злісне невиконання батьківських обов'язків. До візочка піврічної дитинки впала запалена свічка. В результаті дитина отримала опіки 4-го ступеню, була госпіталізована до лікарні. Внаслідок отриманих опіків дитинка в реанімації померла. Опіки хлопчик отримав від випарів кип'ятку. На печі стояв казан з окропом. Хлопчик відкрив цей казан, внаслідок цього отримав опіки 2-го ступеню. Від 2 до 5 років позбавлення волі загрожує батькам обох дітей, якщо їх провину доведуть. 9 неповнолітніх дітей, яких покинула мати, виявили на вокзалі у Мукачеві. Про дітей без дорослих у поліцію повідомив черговий залізничного вокзалу. На місце прибули працівники ювенальної превенції Мукачевського відділу поліції, які з'ясували, що всі діти – рідні брати та сестри, віком від 4 до 16 років. Як розповіли діти, вони мали намір вийти на зупинці у селищі Воловець, однак не встигли і зійшли з потягу у Мукачеві. Наразі поліція влаштувала дітей до притулку у селищі Батьво Берегівського району. Вже трохи згодом поліцейські встановили, що діти разом з матір'ю деякий час проживали у Тернополі, пізніше на Львівщині, у місті Стрий. Проте жінка залишилась у Тернополі, а дітей відправила на Закарпаття. Матір-одиначку розшукують. Житель Ужгорода, який вже відсидів за шахрайство в інтернеті, знову попався на злочині. Його затримали в ході загальнодержавної спецоперації «Трікстер». Її поліція проводила упродовж місяця з 30 жовтня до 30 листопада. Правоохоронці виявляли зловмисників, які виманювали гроші за допомогою мобільного зв'язку та у інтернеті. Цього разу він налагодив за допомогою інтернет-мережі продаж неіснуючих товарів, видурюючи таким чином гроші від довірливих покупців. Зокрема, одна з його жертв таким чином втратила, це житель іншої області, втратила 8 тисяч гривень. Під час спецоперації працівники поліції затримали також жителів Мукачева та Міжгір'я. За цими фактами вже відкриті кримінальні провадження. За інкримінованими статтями шахраям може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Загалом в Україні за рік правоохоронці затримали 40 шахраїв, які орудували в мережі та присвоювали кошти за вже відомими схемами. В основному під виглядом порятунку з тюрми ваш син затриманий за скоєння злочину, потрібні гроші, ну це стара схема. І інша схема – це отримання неіснуючих виграшів на машини. Ви виграли автомобіль, треба заплатити там страховку 1%, 2%. Наразі слідчі дії з протидії кіберзлочинності тривають, адже після виявлених фактів звернень громадян з подібними скаргами суттєво поменшало. Верховна Рада ще на рік продовжила мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Рішення підтримали 236 народних депутатів. Проект закону пропонує продовжити мораторій на відчуження сільгоспземель до моменту врегулювання на законодавчому рівні процедури обороту земель сільгосппризначення та розробки необхідних нормативно-правових актів, але не раніше 1 січня 2019 року.
Суттєві зміни чекають на виборців та тих, хто збирається балотуватись на місцевих, президентських та парламентських виборах. Серед змін у бюлетенях – обов'язкова сертифікація виборчої комісії, а також дебати кандидатів, які планують балотуватись до Верховної Ради. Також може з'явитися виборчий кодекс. Експерти та деякі партії вже відзначили позитивні моменти, які вплинуть на результати голосування. Про все дивіться у сюжеті Тетяни Легези. Пропорційна замість мажоритарної. Народні обранці в першому читанні прийняли рішення щодо зміни виборчої системи. В ході досліджень та дискусій по всій Україні експерти дійшли висновку. Відкриті списки зможуть урівняти сили кандидатів. Як продовжує Інна Борзило, такі новації покращують комунікацію депутатів з громадськістю та сприяють партійній демократії. Більш якісна агітація політичних сил, тому що треба буде працювати в міжвиборчий період, щоб дійсно об'їздити збільшені округи. Округ тепер стає розміру області, і це зовсім інша, скажімо, політична конкуренція буде відбуватися. Для виборця це буде виглядати не так вже і складно, в багатьох країнах набагато складніше. Зміниться і бюлетень. Він чий номер кандидата зі списку цієї політсили, який, на вашу думку, заслуговує на мандат. Всі номери будуть розміщені на стенді в кабінці для голосування. При цьому зменшиться й кількість округів. Всі будуть боротися в себе на окрузі, будуть мати конкретних своїх виборців, але це будуть не маленькі округи, 225 штук, а великі, їх буде 27. Якщо до другого читання щось зміниться, можливо, там буде їх 28, але ну, це будуть великі округи десь на рівні області. І від однієї партії на одному окрузі у вас буде вибір. У вас буде мінімум 5 кандидатів, з яких ви вибираєте. Далі, якщо кандидат на окрузі провалився, але в партії будуть так звані залишкові голоси, то 10-15 кандидатів зможуть пройти за загальнонаціональними списками. Але разом з тим, кумівство та олігархія мають залишитись у минулому. Це підкреслює Надія Попадюк з радикальної партії Олега Ляшка. Та більше того, після ухвалення нової системи виборів з'явиться виборчий кодекс. Він унеможливить змінювати правила гри, кому як вигідно. Даний законопроект якраз передбачає прийняття виборчого кодексу, але передбачені два етапи його апробації. Тобто спочатку першочергово будуть нові закони про вибори, які будуть перевірені в два цикли на чергових виборах, а вже потім, якщо вони доведуть свою ефективність, то буде прийнято виборчий кодекс. Законопроект про зміну виборчої системи нардепи мають ухвалити у другому читанні. А вже чи вплинуть зміни на вибори та, власне, як саме, зможемо оцінити у 2019 році під час парламентських та президентських виборів та у 2020-му на місцевих. Верховна Рада підвищила акциз на цигарки майже на 30%. Рада ухвалила зміни до Податкового кодексу України, яким передбачається підвищення вартості акцизів на тютюнові вироби. Зокрема, проект передбачає поступове до 2025 року підвищення ставок акцизного податку на тютюнові вироби та мінімального акцизно-податкового зобов'язання зі сплати акцизу з тютюнових виробів, а саме у 2018 році на 11,2%. У подальші роки передбачено підвищення на 20% до рівня еквівалентного 90 євро за 1000 штук. Іноземець запакував тютюном паливний бак свого авто. У пункті пропуску Дякове, що на кордоні з Румунією, під час поглибленого огляду автомобіля Volkswagen, яким керував 37-річний громадянин Румунії, прикордонники спільно з митниками виявили 420 пачок цигарок. Тютюнові вироби вилучили, окрім цигарок, румун втратив і своє авто. Наразі встановлюється сума оцінки вилученого. У Нижніх Воротах під час руху загорілася вантажівка. Для її ліквідації на місце події направили вогнеборця пожежно-рятувальної частини селища Воловець та державного пожежно-рятувального поста села Нижні Ворота. Сам водій розповів, що дим почав йти раптово до салону автомобіля, тому він відразу зупинився. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Світло та безпечно. У Великому Бичкові встановили нові вуличні ліхтарі на вулиці Грушевського. Не забули подбати і про енергозбереження, адже нові світильники набагато економніші. Більше розкаже Ірина Ковальчук. На завершальному етапі реконструкція вуличного освітлення на вулиці Грушевського у селищі Великий Бичків. Тут же встановили нові стовпи, світильники з енергоощадними світлодіодними лампами. Вуличне освітлення вже апробоване і успішно функціонує. Залишилося підписати акт прийому передачі виконаних робіт. Дуже гарне, нам все дуже сподобало. Кожен вечір йдемо, все, дорога освітлена, супер. На роботу живемо, не темно.
після обіду у нас проходять як виховні заняття, так і навчальні заняття з вихованцями. І тому часто діти з навколишніх територій повертаються додому пізно, а вранці, так і в зимовий період, приходиться йти до школи в темноті. І ми дуже раді, що це питання в нашому селищі вже вирішено. Вулиця Грушевського від Довбуша освітлена. Дуже приємно, так ми вже стаємо схожі на європейське містечко. На реконструкцію освітлення витратили частину субвенційних коштів, які надійшли до селищного бюджету. Проведено реконструкцію вуличного освітлення з використанням енергозберігаючих технологій новітніх. Було виділено субвенцію з державного бюджету в розмірі 500 000 100. Відповідно, на цей участок дороги, на якому ми зараз знаходимося, де було проведена реконструкція, було виділено 225 900 гривень. За решту державних коштів паралельно завершують реконструкцію освітлення з енергозберігаючими лампами на вулицях Німешаска та Залізничній. На Закарпатті досі не надійшли кошти з резервного фонду на ліквідацію наслідків вересневого буревію. Найбільше від надзвичайної ситуації тоді постраждали Рахівський, Тячівський та Мукачівські райони. На об'єктах соціальної сфери, школах, дитсадках, амбулаторіях та в приватному секторі позносило дахи, пошкодило інфраструктуру. Постанова про виділення коштів із резервного фонду на ліквідацію наслідків стихії проголосована на засіданні уряду, але досі не підписана прем'єр-міністром. Повідомили ВОДА. Місцеві підприємці зробили ремонт на пошкоджених об'єктах у борг. Інакше школи, дитсадки та багатоповерхівки залишилися б на зиму з дірявими дахами. Однак за виконану роботу досі гроші не отримали. В області оголосили штормове попередження. У зв'язку з активізацією циклону з заходу та південного заходу протягом доби 9 та 10 грудня в області очікується сильний, місцями дуже сильний дощ з переходом мокрий сніг. Подекуди налипання мокрого снігу, туман, ожелець у гірських районах хуртовини. На більшій частині території області на дорогах ожеледиться, на перевалах очікують снігові замети. Усі, хто працює, щоб Ужгород розвивався, привітали з Днем місцевого самоврядування. Урочистості з нагоди свята відбулись в обласному театрі «Ляльок Бавка». Вітали депутатів міської ради, працівників виконкому, представників громадськості, ЗМІ, усіх, хто працює, щоб місто розвивалось. Висловлюю щирі слова вдячності всім без винятку, і депутатам різних політичних партій, і працівникам Ужгородської міської ради за вашу плідну роботу на благо розвитку нашого міста. Відзначили День місцевого самоврядування в місті Хусту. Також не обійшлося без нагород та святкового концерту. Більше про будні працівників органів самоврядування розкаже Вікторія Василенець. Колектив Хустської міської ради чималий і доволі дружній. Тут неважливо, хто яку посаду займає, тут головне – атмосфера, кажуть працівники. Навіть попри свято, у День місцевого самоврядування тут робоча обстановка. Орган місцевого самоврядування – це той орган, який дає можливість тій громаді вирішувати ті соціально-економічні завдання, які стоять перед нами. Це дуже добре і недаром на рівні держави робляться укрупнення сільських населених пунктів, робляться громади. Наприклад, мій колега Іван Ковач з Тячева, який зробив територіальну громаду, приєднав ще деякі сільські населені пункти, почуває себе комфортно, добре, більше йде процес фінансування, більше може зробити. Самоврядування притаманний українцям спосіб суспільного життя. Це давня традиція, яка бере свій початок із часів Київської Русі. Це вибір громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Не все у нас виходить, хочеться більше зробити, але мені приємно сьогодні в День місцевого самоврядування подякувати всім депутатам, членам виконкому, депутатам різних рівнів, починаючи від депутатів Верховної Ради, обласної ради. Система місцевого самоврядування повинна відповідати потребам суверенної держави. І День місцевого самоврядування міг би стати справжнім орієнтиром, правовою основою у процесі перебудови сучасної моделі місцевого самоврядування в Україні. Ми представляємо орган державного самоврядування, на даний час Хуську міську раду. Всіх вітаю святом, всім дякую, починаючи від техпрацівника і кінчаючи депутатами різних рівнів. Тож працівники Хуської міської ради відзначили своє професійне свято на робочих місцях, а завершили його з нагородами та концертом. «Прощавай слово» – під такою назвою в Ужгороді відкрилась виставка закарпатського сучасного мистецтва. До участі у виставці долучилось 24 молодих та креативних скульпторів, художників та фотографів. Тож враженнями від експозиції поділяться мої колеги у наступному сюжеті.
В культурно-історичному центрі «Совине гніздо» відкрилась виставка закарпатського сучасного мистецтва під назвою «Прощувай слово» за підтримки культурно-мистецької ініціативи «Бровді Арт». Виставка стала підсумком циклу попередніх групових проєктів сучасного закарпатського образотворчого мистецтва. Роботи, які ви бачите сьогодні в цьому залі, це молоді вулиці. Ми дуже від цього щасливі. Ця виставка – це не перша групова виставка, тобто це методичне продовження певної роботи. Роботи з молодими авторами, роботи по тематичним схемам, тобто, в принципі, це чітко методичні якісь речі. І задача від таких всіх виставок стоїть, заключається в тому, щоб розкрити нове і молоде покоління, чим воно живе, чим воно дихає, і дати можливість йому себе проявити. Всього на виставці представлено роботи 24 авторів. Це молоді креативні закарпатці, які творять в різних видах та жанрах мистецтва. Молодий скульптор Олег представив свою роботу, яка називається «Мить». Як пояснює автор, цією скульптурою, зробленою із вугілля та позолоти, хотів передати головний меседж – немає нічого вічного. Коли оболонка втрачає свою цінність і не залишається сліду від тебе, твоєї свідомості, і ти просто розтворюєшся. Лише якийсь слід, як прах чи вугілля, залишається. В принципі, то золото, ту увагу, яку ти уділяв цій оболонці, вона стає неважлива. Як розповідають куратори виставки, її назва «Прощувай слово» має глибоку філософську концепцію. Виходить вона із того, що людство сьогодні живе в інформаційному світі, де чим більше інформації, тим менше змісту. У цих умовах для художника залишається тільки одне – говорити образом та звертатися тільки до змісту, що й намагалися досягти на полотні молоді художники. Загалом ця ідея «Прощувай слово», вона дуже близька, я думаю, кожному художнику, який себе намагається усвідомити сьогодні. Також, як мистецтвознавець, я розумію про те, як взаємодіє текст і, скажімо, твір художній, так, про котрий цей текст, який цей текст аналізує. І я розумію також той же самий момент, що як би близько мистецтвознавець не підійшов до аналізу твору, все одно залишається от якась частина, яка є поза поясненням. Ця ідея сповідувалася і фотографами, які представляли свої роботи. Один із них каже, своїми фотографіями намагався максимально близько підійти до, здавалося би, буденних явищ в житті кожного. Однак під іншим кутом зору. На виставці представлені мої 4 роботи. Це серія робіт, які називаються «Звичайні ритми». Ну, так як формат виставки, це «Прощувай слово», «Прощай слово», можна так виразитись, то майонез, як на моїх фотографіях, це якраз є той прояв пустослів'я. І я якби вирішив показати, що саме пустослів'я є поганим і ритмічне, тобто яке повторюється пустослів'я, це не є добре. Сама ж виставка триватиме в Совиному гнізді впродовж 3 днів. Для відвідувачів вхід безкоштовний, а поціновувачі мистецтва також матимуть нагоду придбати улюблену роботу. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску, і вже завтра дивіться про таке. Ювілей дипломатії – урочиста подія. Відновити басейн – реконструкція об'єкта. На сьогодні це вся інформація, яку встигли зібрати журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.